Голова обласної адміністрації та обласної ради нагородили відзнаками 5 народних депутатів – представників Закарпаття в парламенті. Нагороди отримали народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Михайло Ланьо та Іван Крулько. Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради за розвиток регіону нагороджується народний депутат України Петьовка Василь Васильович. Вітаю вас, Василь Васильович. Дякуємо за допомогу. Самим тяжким в Тячівському, Рахівському району. Відзнаки для народних депутатів вручили за активну роботу в залученні коштів для Закарпаття. Завдяки зусиллям цих парламентарів у 2016 році загальна сума додаткових коштів, спрямованих в область, становила майже 85,5 мільйонів гривень. У 2017-му сума збільшилась до більш ніж 117 мільйонів гривень. Всі ці кошти були спрямовані на розвиток інфраструктури, зокрема ремонту доріг, будівництво спортивних споруд, освітніх, медичних та соціальних закладів.